Лабораторія Портал знову запрошує дуже цікавих гостей. Сьогодні ми будемо спілкуватися з Богданом Купчинським, він голова Житомирської орг... дитячої організації. Все робимо самі. Доброго вам, раночку. Вітаю. Скажіть, як ваш настрій і розкажіть трошки про свою організацію. Чим ви займаєтесь, як давно, що ви робите? Ну, настрій з кожним ранком все краще і краще, тому що ми знову ж таки прокидаємося і плануємо да, якісь певні добрі справи. І без цього нікуди не можна. Дитяча організація у Сровому Самі вже працює 13 років, і наша ціль це культурно розвивати дітей, а також соціально допомагати, допомагати в адаптації, допомагати їм знаходити свій сенс в їхньому житті. І за всі ці роки дитяча організація провела близько 500 благодійних заходів, близько 5 тисяч тренінгів з різних соціальних тем. Ми інтенсивно готуємося зараз до проведення всесвітнього з'їзду молоді за подолання негативних явищ, які відбудеться в наступному році. Це буде світовий рекорд доброти, так як в цьому році Житомир здобув звання найблагодійнішого міста в Україні. Тепер ми хочемо, щоб Житомир почули на весь світ. Почули, що тут живуть найблагодійніші люди, що тут відбуваються такі дива, як можна не мати слуху, а завдяки людським коштам цей слух знову ж таки повернути. Тому працюємо. Тобто ви говорили про Максима Рослика. Ми колись робили сюжет про цього хлопчика, йому збирали кошти на кухлярний апарат. Тобто, тепер все нормально буде. Слава Богу, що ці кошти вчасно надійшли. Ми вдячні кожному. Житомирянину, кожному українцю, які долучилися, тому що багато сюжетів було і на вашому телеканалі, і на інших телеканалах. І завдяки одній чудовій людині з Німеччини цю суму вдалося дозібрати. І в минулий понеділок Максимчику зробили вже операцію. Наступний минулий понеділок його підключили, і він почув перші звуки. І це чудово, тому що ще маленькій дитині можливо це все повернути, але тільки лише завдяки е, нашим. Таким зусиллям і прагненням творити добрі справи і спасати життя. От сьогодні Максимчику спасли. Повноцінне життя він зможе ну, він вже чує, слава Богу, і він зможе повноцінно жити в подальшому. І це прекрасно, велика подяка кожному з вас, хто долучився до цього заходу, подяка вашому телеканалу. Тому що дійсно без інформації ми нічого не варті. Інформацію потрібно поширювати, поширювати про ті негативні явища і як їх подолати. Тому що хвороба це теж є таким негативним явищем, яке ми сьогодні вправі змінити, вправі дати людям Другий шанс, і це правильно. Ми маємо прокидатися кожного ранку і думати, що ми сьогодні можемо краще зробити, що ми можемо кого надихнути на добру справу. І це прекрасно. До речі, про інформацію, якщо ви якісь заходи проводите, можете проанонсувати, що цікавого чекає на діток, і взагалі, ось скоро вже ці свята новорічні, якби. Ну, найближчим часом завтра. Приїжджає міжнародна організація Давай допоможемо, і ми спільно з Українським фондом благодійництва будемо дарувати молитовники шрифтом бральні для незрячих людей. Також ми готуємося зараз до великого балу благодійників, де буде запрошено 140 благодійників, яких будемо дякувати, яких будемо нагороджувати за їхні добрі справи. Ми Хочемо створити таку сімейну атмосферу, де приїде і Олена Грибінюк, і Анна Крос, і інші артисти, які подарують свою творчість, в знак подяки для цих людей, які сьогодні в Житомирі творять добрі справи. Також ми готуємося до новорічних заходів, тому що це. І частина нашого життя, наші батьки разом з дітьми готують чудову виставу, яку самі придумали, і самі будуть її реалізовувати для таких же самих родин, як і вони. Тому сердечно запрошуємо до участі у нашій організації, до участі взагалі у добрих справах міста Житомир. Дивіться, чи можна ось просто долучитися до вашої організації там, щоб можливо організувати якийсь концерт благодійний чи щось таке? Це ну можливо. Ми завжди раді новим нашим партнерам. Ми завжди раді волонтерам, завжди раді просто людям, які в чомусь потребують. І якщо ми маємо можливість, ми завжди допомагаємо. Тому заохочуємо до участі в нашу організацію. Можна легко знайти, зайшовши на нашу інтернет-сторінку в Соропсаматі і залишити або коментар, або знайти наші контакти, і зателефонувати або написати. Ну і давайте ще так наостанок. Скажіть, що змусило вас ось посвятити своє життя благодійності і саме таким ось речам? Ну, з самого дитинства я, коли ходив по вулицям, я бачив бачу всі негаразди, це були 90-ті роки, коли були часи перебудови, і ти бачив, коли діти просто голодні, падали посеред вулиці, і ти розумієш, що чомусь дається тобі для цього, щоб ти це все бачив. І якось. Після 13 років моє життя повністю перевернулося, і я вирішив, що напевно це все дається для того, щоб я міг чимось допомагати цим людям. Ну і з 16 років я вже цим всім і опікуюся. Опікуюся, тому що якщо я бачу ці проблеми, тому напевно я їх можу вирішити. Вирішити разом з іншими людьми, яких ми доєднуємо. Це поклик життя не всім він дається. Таким важким, але ми сподіваємося, на те, що якщо кожна людина хоч один раз в день зробить добру справу, наш світ стане краще. Ви організували один цю організацію, будучи ще дитиною, по суті. так? Тобто, ви, ну ви приклад для натхнення, чесно, ви, можна вам руку пожати. Дуже вам дякую за те, що ви є. Житомиряни, ну це класно дійсно, тому давайте щось змінювати.